Херсонські театрали умудряються створювати настрій не лише своїм глядачам, а й пересічним городянам. У натовпі, що зібрався на площі перед облмуздрамтеатром, особливо колоритно виглядали ось ці чоловіки. Шаровари, довгі вуса та чуби – словом, справжні козаки. В імпровізованому таборі одразу ж заходились готувати головну козацьку страву – куліш, якою і пригощали усіх охочих. Шановні херсонці, тільки сьогодні, тільки для вас, приходьте на наш смачний куліш. Ласкаво просимо! Масове народне гуляння влаштували з нагоди прем'єри найдорожчої постановки Херсонського театру поеми «Енеїда» за Котляревським. Власне, сама прем'єра вистави відбулася ще наприкінці минулого року, але ця подія загубилась у вирениці новорічних свят, вважають театрали. Відсвяткувавши новорічні свята і зробивши все гарне для дітей, для дорослих, ми вирішили знову зробити прем'єру «Енеїди» для того, щоб роздмухати це вогнище, щоб воно от загорілося дуже потужно, тому що вийшла дуже гарна вистава, і нам дуже хочеться, щоб вона сподобалась глядачу, щоб вона жила довго і красиво. Вражень у тих, кому вже пощастило побачити «Енеїду», не бракує. Я дещо навіть заздрю тим людям, тим глядачам, які тільки сьогодні прийшли на цю виставу, щоб її побачити. Оскільки я дивилася виставу прем'єрну саме у грудні місяці, їх чекає дуже цікаве дійство, дуже насичене, колоритне, яскраве. І такою виставою дійсно можна пишатися. Довгі роки життя пророкують виставі і відомі театральні критики. Я бачила так кілька вистав Сергія Павлюка, і я бачила його дипломну виставу. Я відмітила про себе, що в Україні з'явився цікавий молодий режисер. І, на щастя, всі роботи, які я бачила, тільки підтверджують цю мою думку. Слава про Херсонську «Енеїду» докотилась аж до Білорусі. На прем'єру завітав директор Республіканського театру білоруської драматургії Ігор Сігов. По-моєму, тільки в Херсоні можна гуляти у театрі перед прем'єрою, або там день фестивалю, коли весь город гуляє, коли якісь поздравлення. Причому, якщо говорити, що це не, як вам сказати, не государственний праздник, да? А просто прем'єра в театрі, в місті. І якщо це от так, це просто здорово. Білорус привідкрив завісу над ще однією таємницею. Ігор Сігов зізнався, що із Херсонським театром його пов'язує не лише дружба, а й тісна співпраця із Сергієм Павлюком. Я його приглашаю на постановку к себе в Мінськ. Так що ми вже ведемо з ним переговори, і кажеться положительно, і все добре. Так що я думаю, що десь в марті ми зробимо прем'єру у нас. Вернее, март-апрель, десь от так. Сергій відкриє свою прем'єру у нас в Мінську. А там, якщо повезет нам або поменять Таврії, може бути, чому б ні? Ідею постановки «Енеїди» режисер Сергій Павлюк виношував довгих 3 роки. Вистава вийшла настільки масштабною та вражаючою, що не соромно навіть і на Шевченківську премію подавати. Будемо подавати, готуємо документи. 2 роки тому ми подавали «Страшну помсту», на жаль, не отримали. Ну, є надія, що в цьому році оцінять наші потуги мистецькі і дадуть нам Шевченківську премію. Це українська вистава, повинна бути потужна вистава, і тому вона заслуговує на те, щоб бути висунутою на Шевченківську премію. Маю надію, що так і станеться. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».